А це що у нас таке? Це що? Хортиця? Я побачив прильот в Хортицю ворожої ракети і зайшов на сайт Хортиці, подивився, як там класно. Подумав, що я хотів би там попити чайочок. Потім я побачив, як людина, про яку писав в першому пості про похід, проїхала 1500 кілометрів велосипедом по Україні і зібрала більше мільйона донатів. Аби дістатися Запоріжжя, Євген Целік щодня долав по 20-30 кілометрів. Каже, раніше ніколи не ходив в походи та навіть не ночував у наметі. В перший день в мене вилетіло коліно. Перші 10 діб я переважно йшов під дощем. Я або зустрічав дощ, або навіть цілий день йшов під зливою. Під кінець я йшов під дуже палючим сонцем. Ну, типу, в комплексі трошки було важкувато. Допомагали Євгену і мешканці понад півсотні міст та сіл, до яких він заходив дорогою. Годували гарячими стравами та запрошували на нічліг. Упродовж цього шляху Євген показував, як наповнюється віртуальна банка допомоги. Каже, був зворушений історіями українців. В останній відрізок шляху, який я йшов, скинула людина великий донат і сказала, що це донат за похоронні гроші за її батька, який загинув на фронті. Типу, було дуже багато зворушливих історій. Мільйон гривень, що вдалося зібрати упродовж шляху, Євген Целік розділив на 4 частини і віддав на благодійність. Це військові підрозділи. 2 – це військові підрозділи, з них, які я знаю особисто. 1 – це військовий підрозділ, яким опікується моя подруга-волонтерка, це розвідрота. Я передав гроші їй, і 250 тисяч підуть на банду, з якою я ганяв відновлювати села трошечки, а вони це роблять постійно, регулярно, кожного тижня під Чернігом, і їм на будматеріали сюди. Нині Євген повернувся до столиці, відпочиває та мріє про майбутнє. Я дуже хочу побачити всіх своїх друзів з фронту живими. І зробити так, щоб максимально допомогти їм інтегруватися назад в суспільство і почати з ними кайфувати. Альона Анталуха, новини на Суспільному, Запоріжжя.